Знаєте, Олексій, я голова комітету профільного, який займався перейменуванням. Значить, у нас перейменовано не лише два міста – Дніпропетровськ і Кіровоград, які зараз називалися. Дніпродзержинськ, третє місто. Кіровоград ще не перейменовано. У нас перейменувалося більше тисячі населених пунктів. В комітеті у нас принцип був наступний. І, до речі, по закону це виглядало наступним чином. Орган місцевого самоврядування, тобто місцева рада, сільська, селищна або міська, мала можливість по закону до певного числа, провівши громадські слухання, надати в комітет свої пропозиції. Після цього ці пропозиції опрацьовувались Інститутом національної пам'яті. Після цього це рішення виносилось у нас на комітет. У нас на комітеті було декілька принципів, які ми сповідували під час перейменування. Багато колег, в тому числі з опозиційного блоку, неодноразово були присутні у нас на засіданні, і вони це підтвердять. Перше, якщо є розбіжність між тою пропозицією, яку пропонувала громада, і тим, що пропонував Інститут національної пам'яті, в 99,9% випадків ми ставали на сторону громади. Без будь-якої аргументації, бо так хотіли люди. Так у нас було низка спірних питань, великих спірних питань, які ми винесли окремо і які ми передали на розгляд Верховної Ради. Але я категорично з вами не погоджую, що це все відбувається без відома. Тобто ви настаюєте, що процес йшов знизу, а не нав'язувався зверху? Я вам скажу більше. В тих випадках у мене було близько 300 населених пунктів, по яких громади не подали свої пропозиції. Як голова комітету я підписував двічі листи до них з проханням: люди, ви по закону вже строки пропустили, але повідомте нас, як хоче громада. І ми такі вдогонку листи отримували, і ми їх завжди виконували.